Я думаю, що це вони демонструють, скажімо так, свою агресивну політику, намагання Україну змусити піти на ті капітуляційні речі, на яких вони нас змушують. Тобто, я думаю, що саме для цього вони це роблять. Ну і, звичайно, це намагання послабити наш фронт. Але ще раз кажу, на це маємо відповісти сталевою мітлою, якою ми зараз почнемо так, чистити. Так, ну кажете, контрзаходи, які саме? Заарештувати чоловік 50 депутатів парламенту за шпигунську діяльність, користь Російської Федерації. Провести, українського звичайно, парламенту, так? Звичайно. Провести, от прямо сьогодні було б добре, якби було подання генерального прокурора, ми б швидко проголосували, в той же день заарештували. Вони якось пов'язані? Що, звичайно, всі хтось пов'язані. З депутатів всі пов'язані з Росією. От, треба запитати всіх, хто їздить в Росію, чого вони туди їздять. Запитати всі, весь російський бізнес в Україні має припинити свою діяльність в принципі, тобто його в принципі російські банки, вони мають бути. Оце будуть реальні відповіді на подібні терористичні акти, які проводяться в рамках закону. Ми ж не терористи якісь там, які будуть закон порушувати. Все в рамках закону. Якщо декілька тисяч російської агентури посадить. Я думаю, ну, після цього легше дихати. Якщо бажаємо про закон, то в рамках якого закону затримувати зараз народних депутатів України? Подання генерального прокурора про зняття недоторканності за сепаратизм. За яку підставу? Сепаратистська діяльність, корупційна діяльність, шпигунство в інтересах Російської Федерації. Я думаю, там матеріали є на десятки депутатів. От можна з цього почати. Оце було б сьогодні чудовий день. Завтра можна, наприклад, прийняти, сьогодні можна прийняти закон, наприклад, свободівський. Зупинити, повністю заборонити торгівлю будь-яку з окупованими територіями з Російською Федерацією. Можна провести, розірвати дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. У нас є всі ці закони, виключно в рамках закону, виключно в рамках парламентських процедур. Нарешті почистити наш тил від російської агентури, показати, що ми теж знайдемо адекватну відповідь. Якщо вони починають робити теракти на нашій території, значить вся їхня агентура в Україні буде зачищатися. От це вже хоча б перший крок. Якщо зараз знайдуться підтвердження.